Аби обговорити шляхи реанімування вітчизняної медицини, до Тернополя з'їхалися чиновники з усієї України. Вони обговорили особливості функціонування системи охорони здоров'я в умовах децентралізації та співпраці з обласними громадами. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. У засіданні виїзної колегії Міністерства охорони здоров'я України взяв участь виконувач обов'язків міністра медичної галузі Віктор Шафранський. Сьогодні ми на Тернопіллі для того, щоб провести виїзну колегію Міністерства охорони здоров'я, яка буде присвячена двом основним питанням. Перше – це функціонування закладів охорони здоров'я в умовах децентралізації і в умовах створення об'єднаних територіальних громад. І друге питання, яке ми будемо сьогодні обговорювати, це перспектива створення госпітальних округів не тільки на Тернопільні, але і у всій державі. Чому ми на Тернопіллі? Оскільки тут, у Тернопільській області, створена найбільша кількість об'єднаних територіальних громад на сьогоднішній момент. 26 громад функціонує. Є дуже багато питань функціонування саме от первинної ланки, саме в умовах децентралізації. І ми сьогодні в колі наших колег, в колі фахівців із всіх областей України, в колі ректорів медичних вузів, в колі головних лікарів та центральних районних лікарень та головних лікарів центрів первинної медико-санітарної допомоги Тернопільської області будемо обговорювати ці нагальні питання. Віктор Шафранський зупинився на головних моментах, які обговорили під час засідання колегії. Питання фінансування, питання створення окремих юридичних осіб, питання забезпечення лікарняними листками, яке сьогодні повинно бути врегульовано у об'єднаних територіальних громадах, питання забезпечення знеболюючими та наркотичними засобами, питання розбудови мережі амбулаторій сімейної медицини. Питань багато. Міністр також озвучив основні завдання в галузі охорони здоров'я. Сьогодні президент і уряд, і прем'єр-міністр ставлять завдання згрупувати ті проблемні питання, які існують, сфокусуватися на тих зонах, які можуть дати якнайшвидший результат і які покажуть кожному мешканцю нашої держави, що зміни в системі охорони здоров'я є. Це наступні напрямки. Якраз допомога пацієнтам з гострим інфарктом міокарда. Це комплекс дій, направлених на здешевлення ліків, оскільки це дуже важлива проблема на сьогодні. Це розвиток первинної ланки, тобто розбудова мережі амбулаторії сімейної медицини. І знову-таки ми повинні не забувати про екстрену медичну допомогу і онкологічні захворювання. За словами фахівців, для того, аби почали відбуватися реальні зміни в системі охорони здоров'я, потрібно врегулювати деякі законодавчі питання. Потрібно змінити деякі законодавчі акти, і саме ті проблеми, які зараз, з якими ми зустрілися безпосередньо наша Тернопільська область, в січні місяці, при тому, коли в нас вже були створені 26 громад. Це перше, це фінансування закладів охорони здоров'я. Тобто сьогодні громади отримали всю субвенцію медичну на первинну і вторинну медичну допомогу. І саме зараз разом з міністерством ми даємо такі пропозиції, щоб все ж таки було десь врегульовано в законодавчому плані фінансування первинної ланки і фінансування вторинної ланки. Це є така пропозиція, 30% мають бути кошти на первинну медичну допомогу і 70% – це на вторинний рівень. Другим питанням сьогодні стоїть створення госпітальних округів. В області в нас планується створити 3 госпітальних округи – це Кременецький, Чортківський і Тернопільський госпітальний округ. Також стоїть питання, саме якими вони повинні бути сьогодні. Одним із результатів реформування медичної галузі має стати підвищення рівня надання медичної послуги. Саме ця реформа забезпечить покращення медичної послуги, тому що вже вона передбачає, як кошти будуть йти за пацієнтом. Зокрема, в нас це вже розпочато саме в Тернополі, в міській лікарні номер 2, укладена угода із громадою «Сміковець». Таким чином, кошти, які пішли на громаду, на медицину, вони уклали угоду з другою міською лікарнею, і громадяни вже отримують медичну послугу другого рівня надання медичної допомоги. Також розглядає громада Скала та можливість отримання медичної послуги в другій міській лікарні, тому що їм однаково далеко що до району, що до міста Тернополя. Ну і таким чином кошти, все одно ми надавали допомогу цим людям, але допомога, кошти виділялися тільки на жителя Тернополя. А тепер ми надаємо цим людям допомогу і кошти йдуть за ними. Оце в цьому суть буде цієї реформи.